питань багато? Ні, одна годинка всього-навсього. Так, отже, зараз ми знаходимося в приміщенні туристично-інформаційного центру на годиннику 14.05. Записуємо інтерв'ю. Будь ласка, представтесь. Мене звуть Олександр, прізвище Гудун. А скільки вам років? Повних 44 роки. Добре. Як саме ви зустріли 24 лютого зранку? 24 лютого зранку я прокинувся від того, що задзвонив телефон. Позвонили мені мої знайомі і сказали, що почалася війна. А були якісь перечуття, можливо, сновидіння? Перечуття за день до цього, 23 лютого, ввечері, десь після 7 години, я входив в районі епіцентру Березового Гаю і слухав музику в наушниках. Так як я музикант, я по вечорах люблю дуже слухати музику, і я готую музику, і я слухав музику в наушниках, і я дуже часто переключав треки. Я не міг скоординувати те, що я хочу послухати. Мені якесь таке відчуття, що мені це не подобається, це не подобається. Я постійно за одну годину я переключив десь більше 100 треків. Я перематував їх, переключав. І такі якісь, не то щоб не спокій, а якісь такі відчуття незрозуміле. Бо зачасту, я коли слухаю музику, я зачасту дослухаю трек до кінця, насолоджуся їм і переключаю на інше. А тут таке відчуття, що мені це не подобається, це не подобається. І відчуття тривоги не було, але дуже складно пояснити це відчуття. Я не міг слухати музику. Це за день до цього. А от коли пройшло остаточне враження того, що дійсно зараз йде війна і по-іншому вже не буде? Ну, перші дні відчувалася дуже велика емоційна напруга, і ці всі звуки, і ця вся паніка, і незрозуміла ситуація, незрозумілий текст від людей, панічні якісь атаки. Я старався дуже сильно контролювати себе і дуже багато мав в перші дні, в перші години, дуже багато мав розмов по телефону, дзвонив знайомим, близьким, рідним, щоб якось зорієнтуватися, що відбувається, бо і всі мені відповідали, ми нічого не розуміємо, почалась війна, все. Які були ваші дії після того, як от ви дзвонили знайомих, зрозуміли, що все-таки йде війна? Що ви робили? Ну, багато знайомих мої сказали, що треба виїжджати з міста. Хто куди може, хто як може. Я довго вагався, довго думав, виїжджати, не виїжджати, що робити. І я все-таки виїхав, але виїхав недалеко, за, ну, майже це місто, це село Кінка. От. І перше відчуття, коли я відчув, що дійсно це почалась війна, і це коли Кінку почали обстрілювати градами. І мені довелося, я був в такому місці, що в тій хаті, що нас трохи зачепило. А коли саме почались перші обстріли, ви не пам'ятаєте? Пам'ятаю, таке не забудеш. Понеділок, 28 числа, в понеділок о 12.32. Які ваші дії були? От почався обстріл, що ви робили далі? Ну, перші дії, у нас було багато людей, 10 чоловік, і діти були неповнолітні, і дорослі. І в цей час, коли почався ні з того, ні з цього обстріл, і це був обстріл смерчами, і, як нам потім сказали, ми ж не знали цього. І ми в цей час, в цю секунду, в цей момент, ми всі знаходились в коридорі, в будинку. Ніхто не знаходився на вулиці, так склалось. І було дуже шумно, було дуже незрозуміло, що це, все здригалось. І
Я крикнув, тільки пам'ятаю, що всі на підлогу, всі попадали на підлогу і лежали хвилин 10. Потім все заспокоїлось, і коли я перший з будинку зі всіх 10 чоловік зі всієї своєї сім'ї, я перший вийшов з будинку, я побачив у дворі просто жах. От, горів наш сарай, він палав просто полум'я. І перші дії які? Ніякої паніки, треба щось робити, треба потушити сарай, бо він горів. І полум'я могло перекинутись на будинок, на кришу і таке інше. Тому ми відра в руки і вперед лопати, і десь хвилин за 15, за 20 ми його потушили. А як довго ви залишались в Київці чи залишались? Так, ну після цього був другий прильот через 28 хвилин. Ми всі встигли запігти, хто в погріб, хто куди, хто в сарай, хто в гараж. Ну, слава Богу, всі живі, нікого не зацепило, тільки будівлю. Після цього ми своїми силами питались якось встановити це все діло, бо воно трошки притихло вже на таких. Такого обстрілу вже не було. От, і там, ну, частично щось зробили самі, частично щось допомагали сусідам, сусіди нам допомагали своїми силами, щось зробили, своїми силами щось привели до ладу. І потім такий час був трошки спокійний і не зрозуміли. Ми не володіли інформацією, що нам далі робити, як нам бути, і, бо це дійсно. Діти не дуже малі, але ж все-таки діти, і як нам бути? Ну, сиділи, чекали десь днів, може, 5 тиждень. І потім, скоординувавшись зі своїми близькими, з друзями, з рідними, які залишились в місті Чернігів, вони сказали, що всі окресності міста обстрілюються, то може краще місто тоді. Ми вирішили повертатись в свою квартиру з дружиною в місто. А як реагували діти на обстріл? Які в них були дії, панічні? Були, страх. Так. Страх, і ми дуже турбували за це, бо діти не діти, їм 13-14 до 15 років, це такі дорослі підлітки, скажімо так. І це хлопці і одна дівчинка, і вони дуже сильно боялись, вони майже не виходили з погребу. Вони майже і вдень, і вночі вони знаходились в погребі. А коли вже приїхали до Чернігова, то ви дітей з собою ж також забирали, так? Ні, дітей не забирали, діти лишились в селі. Все-таки в селі, бо там і хата, і який-не-який погреб. Хоча я думаю, що якщо б, не дай Бог, щось було страшне, то цей погреб не врятував би життя людей. Але надія завжди залишалася з нами і готували їжу на вогні, на відкритому, тут же біля погребу. Хата служила тільки так. Вона успокаювала, що є хата, що можна там заховатися, але ми, ну, я для себе розумів, що якщо що, то хата не спасе, і погреб теж не врятує життя. А чи збирали тривожні валізки? Тривожні валізки я особисто не збирав, не 23-го, не 22-го, не 24-го. Я взяв всі самі необхідніші речі і свій інструмент, свою трубу. Це вже було після того? Це було зранку 24-го. Коли ви повернулися до Чернігова, яка обстановка була взагалі в Чернігові? Обстановка була дуже накальонна, бо людей було дуже мало, скрізь були блокпости, і пересуватись на особистому транспорті було вкрай тяжко, важко, світлофори не працювали. От, скрізь були клуби здоровенні диму. Таке відчуття було, що місто горить. От, особисто для мене. Бо Кіїнка трошки в стороні, і так як це село, і це як хата, нема високих будівель,
І я наблюдав картину кожного дня. Ну, що це? Ну, село. Нема ніяких таких построєк великих. І клуби диму, вони з різних районів міста, вони давали про себе знати із села. І коли ми вирішили повернутися, а їхати нам треба було з Київки в район епіцентру, це через все місто. І, звичайно, це був шок, тому що перша поїздка з села після обстрілів, після перших обстрілів, це було дуже стрьомно. І, ну, але я розумів, що треба їхати, бо треба щось робити, я не знав, що робити. От просто, чесно кажу, я просто не знав, що робити, тому що людей в місті мало, всі ховаються, всі якось ходять, не зрозуміло, нічого. І блокпости, і люди зі зброєю, нічого не зрозуміло було. А яка була ситуація з продуктами? Ну, перший час було все добре, тому що якось, ну, живеш собі там, закупив продуктів там на тиждень. От, я ж кажу, що і до 24-го я не закупляв там на місяць продукти. Все як завжди, як будні проводиш, як вихідні, там поїхав. У мене рідня в Київці, тітка з дядьком. І у них наразі не було, на той час не було ніяких проблем з продуктами, бо це село, це хата, це якесь там хозяйство, там завжди є якась консервація. То, звичайно, там і з собою ми там взяли трошки продуктів, там, може на тиждень, може на два тижні. І ніяких проблем з продуктами не було, ми не мали проблем з цим. А от коли ви вже повернулися до Чернігова, чи були у вас проблеми саме з водопостачанням, світлом, газом? Ну, спочатку, коли ми повернулися, то продуктів було десь днів на 10, може, магазини не працювали. Вода ще була, газ був. І перший час вода була, все, і світло було. Це десь було до 11 березня. Чому я запам'ятав? Тому що 11 березня у мене день народження. І інтернет був, світло було, вода була. І все було добре до того моменту, поки зранку не прилетіла бомба на стадіон. І в цей день, це 11 березня, я запам'ятав, бо я отримав масу привітань з днем народження, буквально в двох словах. Це було приємно, звичайно, але не до цього було, якось дуже тяжкий час був. І потім десь об 11:20, бо я ще в інтернеті був, продивлявся меседжі від друзів, від знайомих, від батьків. От. І інтернет пропав, світло виробилось. І десь от з пів 12-го дня, 11 березня, ми почали жити без світла, без інтернету. Як комунікували, як дізнавались, де працюють магазини, аптеки? Цікаве питання. Десь коли виключили світло? Так. Коли виключили світло, перший момент, зарядка телефону, інтернету нема. Окей, я достав телефон, який там кнопочний, так якийсь маленький, там Nokia, чи не пам'ятаю, якийсь такий. Я тільки пам'ятаю, що він синього кольору. І він три дня тримав заряд акумулятора. Я переставив туди київ-старовську карточку, ми вирішили питання з цим, якраз тоді вирішилось питання зі зв'язком, що можна було там це в настройках перенастроїти, що був зв'язок. Неважливо, тобі Лайф там, чи Київстар, чи там інший оператор. От. Десь сутки, може, займалися цим з їжею, поки не було проблем. От. Потім було складніше, бо почались проблеми з водою, вода перестала бути, світла нема. От. Район епіцентру – це той район, де були активні бойові дії, і вони не вщухали ні на годину, я не знаю. Ну, це було дуже чутно, дуже відчутно. Потім почались літаки були і до цього, і це теж було дуже відчутно. Ми живемо на 7-му поверсі. Той час ми жили на 7-му поверсі, то, звичайно, ми жили не в квартирі, а між квартирами.
бо, як там кажуть, цей чотири стіни чи як. Так, і виходить, що ми знаходились між квартирами в коридорі. І почались проблеми з водою, звичайно, бо воду треба, без води ніяк. І я вирішив, у мене автомобіль, я вирішив, що треба з самого ранку займатися чим? Пошуком води, їжа поки що була, але без води ж ти не звариш ні їду, нічого. І пошуки. Я почав виїжджати потихеньку на автомобілі на своєму, виїжджати з того району. Коли перший раз я виїхав, то було страшно дуже, тому що відчуття, що ти не в місті. В місті не було жодної машини, крім деяких військових. І то я бачив, що це військові на автомобілях пересуваються. І вони пересувалися дуже-дуже швидко. Я зрозумів, що треба теж щось робити, треба шукати воду, бо потім, ще трошки пізніше, я вирішив, що треба в під'їзд 9 поверхів, треба зробити якісь списки, хто лишився, хто не лишився, бо сусідів знаєш, вони тебе знають, але ж всі по домівках сидять, але ж виходять, бо їжа закінчується, вода закінчується. Я вирішив, що треба зробити, по-перше, знати, встановити, скільки осіб залишилось в даному під'їзді, в даному будинку, і щось вирішувати з водою, бо без води, наскільки я знаю, що 3 доби і людина більше не може прожити без води, а літні люди тим паче. Тому я вирішив сідати в автомобіль і їздити по районам, шукати, де можна набрати воду. Картина була дуже цікава, бо кожна скважина чи колодязь, де можна було добути воду, черга була от 90, 100 до 250, до 300 чоловік. І всі стояли з баклажками, з відрами. Перший час я набирав воду на Одінцова, це біля пожарної станції. Коли прикрили цей кран, коли вже скважина перестала давати воду, бо води вже не було, я почав їздити по всьому району, а потім і по всьому місті. Це до того моменту, коли на центрі, на Магістратський біля зубної поліклініки, там вже водоканал не відкрив скважину питної води для людей. І вже потім, десь ще через днів 5-7, воду почали розвозити по районах. Опять же таки, по районах, по різних районах, але чомусь до епіцентру, згорівшого вже, воду чомусь не довозили. Я не знаю чому. Тому десь днів 5, може 7, підвозу води взагалі не було. Я набирав по 400, по 450 літрів у багажник автомобіля. У мене все було, весь салон був забитий баклажками, відрами, щоб воно ж. Я набирав в центрі і привозив практично на весь будинок воду. І це було через день. Не кожного дня, але через день. Бо кожного дня не потрібно було, води хватало, в принципі, то, що я привозив на під'їзд і на будинок, цього, в принципі, вистачало на двоє, на троє суток. А проблеми з паливом були? Так, проблеми з паливом були. Як вирішували? Ну, по-перше, в мене завжди в автомобілі, завжди я щось, я так педантично до цього завжди відносився, що в мене бак має заповнений доверху. І ще до війни, і ще 10 років тому, і ще 15 років, скільки я пам'ятаю, в мене автомобілі, в мене завжди повний бак. Тому що колись одного разу в мене зламалася машина з «Жигулі». А чого зламалася? Бо був пустий бак і там щось засирилось. Ну, спеціалісти сказали, що ніколи не доводь до того, як лампочка загорить. Я все запам'ятав, і в мене повний бак. І дійсно 23-го, навіть 21-го чи 22-го я заправив повний бак. Без проблем, без черг, без нічого, ніякого ажіотажу. Спокійно собі заправив повний бак. Бак 60 літрів, мені вистачить його набагато. І спокійно собі, як завжди. А потім почались проблеми. Ну, мене то дізель був, у мене топливо було. Ну, я там скільки там поїздив. Я поїздив трошки, більше, ніж півбаку у мене було. Але ж я розумію, що заправки всі закриті. Палива немає. Ніхто його не підвозить і підвозить не збирається, а мене трошки більше, ніж півбаку, це там 500-600 кілометрів, і я розумію, для міста це вистачить, якщо кожного дня там їздити, то наскільки? Тижнів на два.
якщо розтягнути на 3, а далі. Без палива автомобіль він не потрібен. Тому, звичайно, були волонтери різні, були знайомі, які хотіли приїхати, але боялись, бо почалися дуже сильні обстріли на виїзд і на в'їзд в місто. Це ще до 23 березня, коли місто ще був ціле. Волонтери, звичайно, їздили кожного дня. Це і ліки, і продукти харчування, і дитячі продукти. Я бачив, як вони я по центру їздив, я бачив, як вони вигружали, розгружали. І це ті моменти, коли я їздив за водою, я паралельно дивився 6-7 очей, те, що працює. Так як я місцевий, я дуже добре знаю місто, тому що в мене був такий час, що я і таксував, я працював в таксі, і, звичайно, я вивчив все місто, всі закоулки, я, в принципі, знаю і знав. І той момент, коли я їхав за водою шукати, я дивився, деякий магазинчик може працює, може підвальчик, може десь якийсь з битовою там хімією якою, бо це теж була наразі тоді проблема. Бо папір туалетній, все битове. І продукти харчування, звичайно. Всі магазини, звісно, закриті були, то треба було дивитись, може десь щось відкрити. Да, дійсно, я знаходив там якісь там ларьки, якісь там такі місця, де було дуже мало людей, і він працював. І то, що було в цьому ларьку чи в цьому магазинчику маленькому, всі ті продукти чи всі ті товари, магазин продавав, бо воно є. І він відкривався там в дані часи. Потім вже пішла координація якась. Я зв'язався з якимись знайомими, які волонтери, і вони підказували, деякі аптеки працюють, бо літні люди, і вони потребували ліків. І я почав потроху цим, не то що займатися, а просто робити це, бо я мав щось робити, і я не знав, що мені робити. А просто сидіти вдома, і, це не для мене. То я їздив, моніторив, десь дивився, десь з ким познайомився з волонтерами. Потім вони через тиждень мені привезли 20 літрів солярки, бо вони бачили, що я мотаюсь, їжджу, не сижу без діла, а вони ж кажуть, ти ж закінчиться у тебе паливо, ти ж не будеш на воді їздити, то на тобі там цей. Так що, в принципі, так. Чи були постраждалі з ваших знайомих під час бойових дій? Які отримали поранення, можливо, боліли? Так, у мене знайомий, мій колега, музикант, саксофоніст. Прізвище можна називати чи ні? Я думаю, можна. Нікіта Гірня, він, я вважаю, що один з найкращих саксофоністів не тільки міста Чернігова, а й всієї України, бо ми неодноразово були з ним на одній сцені. Він також лишився в місті і на той час він перебував в сховищі в районі Красного мосту, а я на епіцентрі. І постійно, коли я їхав в центр за водою, чи за хлібом, чи з ліками до волонтерів, були волонтерські штаби, і ми координувалися. І я завжди йому телефонував, якщо був зв'язок. Я старався з ним побачитись і якось скоординуватись, бо він, так як в центрі знаходився, він допомагав волонтерам, скажімо так, волонтер, допомагав людям з волонтерами, бо він має велика, і на велику це швидше, все, палива не треба, він сів на велик, і снігу такого здорового не було, то можна було пересуватись так. І він рюкзак на плечі і поїхав, там то ліки, то якісь продукти, то воду теж, все на велику робив. А я, так як на автомобілі, бо я далі знаходився по місту. І він одного часу, він просто, у нас був час і місце, де ми мали зустрітись. Біля ЗАГСу, кстати. Таке місце на парковці, бо таке місце, що можна було з того місця, можна було і туди поїхати, в різні райони. Тобто все швидко, бо обстріли не вщухали і дуже гучно було. І одного часу він просто не приїхав, я його чекав півгодини, я дзвоню, телефон не відповідає. Він попав під обстріл. І осколками засипило його ногу, і він лікувався пару місяців, мабуть. Але зараз наразі все добре, слава Богу. Все. Але біля нього був добрий такий прильот, і осколками йому ногу поранило, і він з пораненням. І прям ходив так, він такий мужня людина. Він... Дякую.
Ладно. Чи було у вас тварини? Ну, особисто в мене вдома тварин на той час не було. І зараз нема, але вже паралельно з тим, як я возив воду, хліб, може ліки, десь хтось мене просив, і людей, в тому числі, бо транспорт не ходив, а комусь треба було там поїхати за ліками, ще що. Паралельно з тим я ще возив і тварин. Котики, собачки, і ось якраз таки, вертаючись до питання Кіянка, село, багато моїх знайомих, односільців, яких я знаю і навіть не знав, вони дуже просили, щоб я приїхав і забрав у когось маму, а у когось просто собаку, бо собака ходить, і він люди виїхали з села, а тварина лишилась, котики лишились. А як реагували тварини на обстріли? Типу, відчували вони це? Звичайно, відчували. Дуже складно реагували, і вони, я не знаю, зачасту обично, як тварину, велику собаку, овчарку, наприклад, чи дога, там, чи здорову тварину, собаку, її посадити в машину, якщо це чужа машина, якщо вона не хоче, це дуже велика проблема. А виходить так, що я під'їжджав до людей, тварину поранило, там, поранену тварину віз. Я відкриваю багажник, вона сама запрыгує. Вона ховається, чи я не знаю, чи дуже складно. І багато у кого відвіз в місто до других знайомих, котиків забирав з квартир, теж возив. Дуже лячно було, тваринам було дуже лячно, вони боялись, любого шороху боялись. І от наразі ще такий момент, що на епіцентрі, коли на квартирі жили, прибився собака. Він був десь в автокооперативі, він там був з хазяїном, а потім хазяїн кудись поїхав, а собаку лишив. А собака такий, молодий, десь 2,5 роки. І, може, 3. І він такий дуже, дуже вумний пес. І він прибився до нас, ми його підгодовували, він там в під'їзді десь біля підвалу, там, і там і залишився, там і жив. Ми підгодовували, він такий не скавчав, не гавкав, але скавчав тоді десь хвилин за 7-8 до прильотів. Були прильоти, і собака давав знак своїм гавканням, своїм лаєм, що щось має бути. І заткував, прижимав хвоста і йшов в підвал. Я не розумів, думаю, тиша, зараз нічого ніде не стріляє, все тихо. Буквально проходить 5-7, максимум 8 хвилин, починається обстріл, починаються прильоти. А це було дуже чутно, бо район епіцентру і там, де були дуже жорсткі бої на Бобровиці, це, звичайно, було відчутно це. І ми навіть відчували, коли стоїш біля будинку, ті хвилі звукові і шибки летіли, все було. А от собака відчувала, тварина відчувала. Ви розповідали, що допомагали всьому під'їзду, тобто вашому будинку. А це був тільки ваш будинок, чи були ще додаткові будинки, де ви допомагали знову дому, з'їжджати? Знаєте, в той час якось багато людей, багато хто виїхав і позалишали все. Квартири і автомобілі, все якось так воно хаос такі були. Коли воно трошки заспокоїлось, зосталися люди, які, яким може нікуди їхати, які не хотіли нікуди виїжджати. А обстріли це все, і дуже складно. Хтось може підняти на 8-й поверх, ліфти не працюють, хтось не може. У мене сусід, він його вже там за 70, його проблеми із ногами. Він майже не пересувається, а пересувається так на милицях. І дуже складно. І він каже, що в мене запас їжі є на місяць. Більше нема. На місяць мені вистачить. Але ж вода. У мене основна проблема і страх, і паніка була – це вода. Бо без їжі, їжу можна щось там, щось придумати можна з їжею. Але якщо нема води, то, я думаю, що мало, що ти придумаєш. Тому в мене була така трошки панічна атака з водою. І я вирішив, що треба написати список. На списку було 18 людей в під'їзді. І якось сусідній під'їзд, там дуже мало людей залишилося. В сусідньому будинку теж дуже мало. І вони якось теж згуртувались, і самі по собі. Але представник від кожного під'їзду, як головний, був.
наприклад, по одному представнику, і ми збиралися десь в якомусь районі в даний час, і ми збиралися і обговорювали. Казали там елементарні там питання: скільки людей, що потрібно, скільки там потрібно ліків. Комунікували між собою. І багато хто знав, що я висуваюся на автомобілі в центр міста, я можу щось достати, можу щось перевезти, можу когось відвезти. Оця комунікація, вона, в принципі, нікого просити не треба було. Все працювало само по собі, і воно якось само наладилось. Ті списки всі вже приходили на зустріч, волонтери почали приїжджати наразі на район епіцентру. Бо до цього приїжджали тільки газовики, їм велике дякую. Тому що якщо б не вони, у нас би не було газу. Не було б газу, ми б замерзли. І приїжджали електросеть. Якщо б не було їх, то теж би було б дуже погано нам в тому районі, бо багато людей лишилося, літніх особисто. І тому ми комунікували між собою, і кому щось треба було, всі записували на листочок, я сідав в машину і їхав, щось забирав, комусь щось привозив, когось відвозив, бо треба було там, хтось виїжджав з міста, каже, вивези мене, будь ласка. Жіночка стоїть вже з цим, з рюкзачком, вона каже, я зібралась виїжджати. От. І от багато так людей виїжджало, і от мого знайомого теж в районі Пухова, його дружина вирішила виїхати, він сказав, я не поїду, я залишусь. І вона поїхала сама, вона загинула. При виїзді з Чернігова вони цілим бусом попали під обстріл. І я не пам'ятаю, скільки людей, але вона загинула під обстрілом. На жаль. Ви казали, що дякуючи газовщикам нашим, так, у вас був газ. Він був постійно? Практично, так. В районі епіцентру була аварія. Аварія прорвало трубу газову, наскільки я розумію, яка не під землею, а наверху. Опять-таки, з причини прильотів і обстрілу. Обстріл вівся дуже-дуже сильно, і цю трубу просто пошкодження було дуже сильне. Буквально через 3-4 години після того, як пожежники затушили пожежу, то приїхали газовики, і вони газ перекрили, звичайно, а ми, як там основні люди там, від під'їздів, там, чоловіки в основному, передавали друг другу, бо зв'язку ж ніякого не було, ми передавали друг другу, зустрічалися, вони кажуть, що приїхали газовики, перекривають газ. Ну, я так зрозумів, що перекривають газ, мабуть, все. Не буде газу, не зможемо включити газ, приготувати їжу. Ну, люди почали виходити на вулицю, готувати на вулиці. Але браво газовій службі, яка буквально за добу вирішила цей проблемний участок в районі епіцентру, через годину нам потихеньку дали газ, але є велике але. Перший, другий, третій поверх газ добрий був, 2-3 комфорки можна було включати, навіть погрітися. Люди так робили. Це не можна було робити, але люди так робили. У мене 7-й поверх газ практично не доходив. Тобто працювала тільки одна маленька комфорка, і він єлі-єлі-єлі струмив той газ. От нам, ми на вулиці готували їжу. Частично на вулиці, частично десь на плиті, що мали можливість. І оце така маленька цей огоньок, маленький цей вогник на газовій плиті, він давав надію на те, що можливо буде дві там комфортки, можливо, буде трошки тепліше, бо було дуже холодно. А що готували на вулиці, на паці? Кашу, в основному суп. В основному каші, те, що швидко готується, макарони, кашу, це все мучне. Я м'ясо не дуже їм, тому мені простіше було, бо я без м'яса можу обходитись. Без м'ясного. А люди, які там без м'яса не можуть, вони, звичайно, їм було важкувато. І готували в основному каші, звичайно, бо це швидко зварив на весь під'їзд, на 18 чоловік, там, чи хай не на 18, дехто там сам готував, каже, мені не потрібно,
бабуся там каже, я сама, мені не потрібно, бо на першому поверсі живе, вже плюс у неї дві комфорки працює. Вона так і зігрівалася, але моя основна задача була це вода. Допомогти людям з водою, бо без води страшно. Чи були якісь свята? Ну, казали, про день народження свій. Як святкували, чи святкували взагалі? Так, день народження не святкували зовсім, але до дня народження, 8 березня, от, я максимально якось хотів привітати жінок хоча б словом. Тому тоді ще був зв'язок, був інтернет, то цілий день я займався тим, що я просто телефонував, вітав. Ну, звичайно, не про які квіти не було і мови. Але потім стало ще складніше, і якісь таке відчуття того, що всі дні, всі якісь вони сірі і дуже небезпечні. І ще був момент, один хотів би поділитись, не пам'ятаю число, бо було складно запам'ятати, але це коли був обстріл черги на 12-й школі. Особисто я не був присутній там, я знаходився в дану секунду, я сидів в машині недалеко від цього місця. І я дуже злякався, тому що таке відчуття, що десь прилетіло дуже-дуже близько. Бо мене трухануло, я сидів в машині, трухануло. Я чекав свого брата, ми планували, опять-таки по графіку, по плану, ми планували їхати в центр міста, заряджати всі гаджети, всі акумулятори, всі ліхтарики, все, що можна було. У мене пів багажнику було гаджетів від всього під'їзду і великі акумулятори. В центрі на генераторі мене в знайомого можна було зарядитись. На це треба було потратити десь 5-7 годин, щоб зарядити все. І на це хватало десь 2-3 доби, в принципі, хватало. І цей момент, коли я чекав, цей прильот був, і ми почали виїжджати з братом, і зв'язку не було, а дружина моя сказала, що я піду, постою в черзі за хлібом і за молоком. А це була та черга. І я, звичайно, я навіть не телефонував, тому що зв'язок не працював. І мене відчуття було того, що я під'їжджаю до черги. Дуже багато було людей, які кричали. Це страшно було. Там цілий сюжет є про це. Максимально питався знайти дружину, бо я розумів, що вона десь має бути там. Бо ми домовились, що я їду в центр на 5-7 годин, мене не буде. Якщо я не приїжджаю о 6-7, то вона йде мене в центр пішки шукати мене, бо це ж таке. От. І я тут розумію, що вона мала стояти в цій черзі і що робити, і я почав шукати. От. Багато людей, швидкі, людей забирали, дуже багато поранених було. І поки я шукав, я її не знайшов, але я думаю, може, надія на те, що вона, може, не достояла до цього прильоту, а пішла. Вона так і вийшла. Вона потім мені розказувала, що таке відчуття було, що щось має статись. Її ангел-охоронець сказав, що, мабуть, іди додому. Іди додому і не стій там. Там одні пенсіонери стояли. В основному. 90% там були люди похилого віку, яким сказали в магазині «Союз», що хліб не привезуть, не стійте в черзі. Не буде сьогодні хліба. Хліб привезуть, мабуть, завтра. Але сьогодні не буде. Молоко, там, крупи, да. Це все ті продукти, які вже лишалися на складах, які продавали людям. А люди не послухались, вони все одно стояли в черзі. Вони надіялись на те, що приїде машина і буде їм свіженький хліб. Бо хліб дійсно привозили там через добу, не кожного дня, але через день привозили свіжий хліб і роздавали людям. І я зрозумів, що я не мог, я всіх питаю, описую свою дружину, що ось вона так виглядала, в тому була вдягнута, ніхто не бачив, ніхто нічого, всі кричають, всі бігають, паніка, поранені. Я максимально кого зміг, того взяв і відвіз в другу міську лікарню.
Це треба було робити дуже швидко, тому що знову почались обстріли, і це все і буквально там через деякий час і почали лікарню трохи обстрілювати. Це, ну, таке сумне. І це такий момент був дуже психологічно важкий, бо після цього я не міг десь сутки розмовляти ні з ким. А мені треба було розмовляти, бо я вже мав якусь відповідальність за той під'їзд, за тих людей, бо я там зробив цей список, і я знав, що кому потрібно, в яких об'ємах, кому скільки води, бо я знаю, що та бабулька, вона їй хватить і 5 літрів водички попить, а комусь треба і навіть поли помити. Навіть такі люди, ну всі ми різні, комусь треба, тут стріляють, а і жіночці треба поли помити. Води нема ніде, достатньо її проблема, а вона поли миє на підлогу. То, ну, такі ситуації, ну що зробиш? Я не міг не дати їй води, а коли я під'їжджав до під'їзду і я відкривав багажник автомобіля, достаю по 10, по 15, по 20 літрів каністри ці білі. І підходить жіночка, каже, а дайте водички, будь ласка, бо я дуже хочу піти. Ну як можна її не дати? І це ранок, кожного ранку починався з того, що це добича води було. Ось така ситуація. А як ставилось до окупантів ваші сусіди, ваше оточення, ви сам, які були от, там, можливо, хтось за навіть був? Ну, було дуже багато розмов про щось. Я дуже багато чув всього, але я не розумів, про що балакають люди. Розмови, що хто, що, який, куди, якісь ругня якась, оце. У мене була одна задача – зранку прокинутись, і якщо прокинутись, і, бо нічка, кожна нічка була, це окремий випадок, і холодно, і літаки, і це все чутно, це все відчувалось, земля здригалась. І люди балакають про що? Ну, звичайно, я багато чого чув, тому що ми стояли з сусідами, десь координувалися, і різні розмови були, і різні люди. Ну, особисто я старався якось так мимо ушей чи що, пропускати якусь таку інформацію. Мені подобався один дядько, який каже, який навіть коли стріляли, він от анекдоти травить, пече і все. Мені це сподобалось, бо він піднімав мені настрій. Не дивлячись ні на що, він такий майстер розповіді анекдоту, він такий завжди щось підходить, він починає там травити якийсь анекдот. А всі сусіди так на нього навіть так з таким тим, ну що ти це, у нас тут війна, і ти тут своїми анекдотами. Але він оцим своїм балакучістю своєю, він трошки розряджав обстановку і ситуацію, бо це було потрібно. Політичні поведінки змінились до влади місцевої, обласної, державної? Конкретно в мене? Ну, у вас так. Ну, як політичні погляди? Це тяжке запитання, не знаю. Ну, підтримували, наприклад, президента нашого до повномасштабного вторгнення? Так, підтримував. Чи покращилась ваша думка після повномасштабного вторгнення про президента, те, що він там не покинув країну, залишився? Так, звичайно, це дається на, ну, як нормальному, як нормальній людині, це звичайно, це респект і рівень той, що, ну, це дуже такий сильний вчинок, і що я підтримував його до початку повномасштабної війни. І звичайно, коли почалась війна, то довіра виросла там в рази. Я навіть не рахував, які рази, бо, ну, це видно, це очевидно, яка боротьба йде, і як, ну, наприклад, президент, як він себе ставить, як він працює, як він розказує, ну, від душі. А це, ну, наприклад, я відчуваю, коли від душі, а коли не від душі. І для мене підвищила, звичайно, довіра і повага. А місцева влада?
Ну, не знаю. Я на той час я не був зв'язаний, не бачив цього всього, але я бачу робота газовиків. Це ж місцева влада, я так розумію. Робота електроелектриків, електросеті. Це ж місцева влада, ну, мабуть. Далі, комунальні служби, я забув сказати. Чомусь сміття вивозилось. Стріляли, не стріляли, газовики приїхали, хтось навіть там і загинув, наскільки я знаю, що був такий момент, що там хтось навіть і загинув. Але вони не прекращали їздити, вони їздили. Комунальники їздили, їздили, сміття вивозили, вивозили. Я особисто на свої очі це бачу, як приїжджає машина чи трактор, приїжджала навіть не машина, бо машини не могли туди їздити, тут щось попало там, прилетіло. І приїжджали такі трактори, які з такими ковшами загрібали це сміття. Ну, був момент, там десь тиждень, може, ніхто не їздив, але це вже був такий, ну, дуже сильний момент, бо обстріли були дуже сильні. І я так розумію, що комунальні служби просто фізично не могли доїхати до цього місця. Але потім все почав потихеньку. Водоканал, воду підвозили. Почали підвозити воду, це було щастя. Тому я вважаю, що місто працювало як могло. Всі якось об'єднувались, комунікувались. Тим паче, я майже кожного дня їздив в центр міста, я бачив своїми очами, що десь щось, якийсь двіж відбувається. І двіж такий, що люди виживають, люди хочуть вижити. І кожен якось паніка вже трошки пройшла потихеньку, і кожен якось став, скажімо так, на своє місце чи що. Кожен знав, уже знав мінімально, що йому треба робити на даний час. Да, він не знав, що буде далі. Да, він не знав, як далі ситуація обернеться. Але на даний час 90% людей, з якими я стикувався і бачив, як вони себе ведуть, як вони спілкуються, вони знають, що зараз треба робити. Все. А як змінився побут після звільнення? Після завершення бойових дій? Не пам'ятаю, які числа, не знаю, я не записував це, але я точно знаю, точно пам'ятаю, що це десь начало квітня, і якось так все швидко воно притихло, і було дуже лячно, і всі боялись. Всі сиділи в підвалах, десь 3 доби я далі продовжував їздити за водою, бо води і далі не було. Але якось я в один момент, я зранку виїхав десь, може, в 7-8 був такий час, якраз таки обстрілів поменше було. То я вирахував час, що можна в такий час швидко проїхати. От. І я замітив, що якось дуже тихо і якось людей побільшало. А це було відчуття таке, що трошки більше стало сірих постатей. От в місті йдеш, такі люди всі сірі, такі темні, чорні, грязні, замурзані, в тому числі я такий теж був. І воно якось так все, менше машина чорна, воно все чорне, зливається, все сіре, грязне. І якось так більше стало людей. І я спочатку не зрозумів, думаю, може поменшало обстрілу, може щось притихло. І далі там почав, все ж на машині їздиш з опущеними вікнами. От. І якось тихо. І сусіди почали потихеньку виходити, і десь 3 доби майже ця тишина була, і за 3 доби нічого не відбувається, і паніка, шок була. Ну, в обратну сторону, паніка, шок, що це таке, чому так? До цього було капець, як не так, а зараз отак. Ну, і люди, звичайно, між собою ходили, розмовляли, а що, там десь щось, якусь інформацію узнавали, телефонували, зв'язок був дуже слабий. В центрі міста ще був Київстар, якось так, і опять-таки з телефону, який кнопочний, не цей смартфон. І тому якось координувалися, і потім потихеньку люди почали виходити, якось спілкуватись, і вже волонтерів більше стало, і служби
почали частіше приїжджати, ну, в той район, в якому я знаходився. Бо в центрі якось так було все трошки інше, бо в центрі можна було і пішки пересуватись швидше, і на велику, а той район такий, він трошки віддалений, той район, другі інші райони, які трошки від центру, до них не, майже ніхто не доїжджав. І потім почало потихеньку якось якийсь просвіт. І просвіт – це надія на те, що, мабуть, ну, щось пішло вже по-іншому і буде якось краще, і будемо жити. Як думаєте, що допомагало людям триматись під час такої складної ситуації? Взаємодопомога. Довіра друг другу, довіра один до одного. Не всіх, але в основному. Всі якось зблизились. Навіть з тими сусідами, з якими я ніколи не був знайомий, не спілкувався, навіть не здоровався, бо проходили навіть добрий день, не віталися. А так склалося, що почали і вітатись, і якась довіра. Я вважаю, що довіра, тому що люди один одному почали більше довіряти і надіятися на те, що, ну, якщо ми команда, якщо ми згуртуємось, то ми, скоріш за все, що ми зможемо вижити. Так. А як сильно змінилось ваше оточення? Ну, можливо, там ті, хто були знайомі з вами, перестали спілкуватися, можливо. Добре запитання. Я не можу сказати, що прям дуже сильно змінилось моє оточення, але воно змінилось, так. Люди, які, як я кажу, що мені не потрібні, вони відсіялися самі по собі. Звичайно, були моменти, коли люди мене блокували там в соцмережах, чи переставали спілкуватися, переставали телефонувати. І їх небагато, але вони є, вони присутні. І я відпустив цих людей. Кожна людина має вибір, як їй жити, з ким спілкуватися, як треба. Я, ну, звичайно, було не дуже так коректно, приємно, що спілкували, все було добре. Тут хтось уже поганий, хтось хороший. Ну, це таке. Але так, звичайно, круг дуже змінився. Не дуже, але змінився. Змінився. Чи вірите у перемогу? Так, звичайно. Однозначно. Тож будемо чекати нашу перемогу. Дякую за інтерв'ю. І вам дякую.